Кількість жертв вчорашньої ракетної атаки росіян по Одесі зросла до 5. В лікарні помер чоловік. Про це повідомив очільник області Олег Кіпер. У медзакладах залишаються 23 потерпілих. У тяжкому стані 8 людей, з них 4 у вкрай важкому. Серед них 4-річна дівчинка. По місту росіяни вдарили балістичною ракетою, поцілили по морському узбережжю, де саме перебували десятки людей. Подробиці чергового воєнного злочину у репортажі Андрія Анастасова. Перші хвилини після ворожої атаки. Пів на 7 вечора. Популярна територія морського узбережжя Одеси. Люди відпочивали, гуляли з дітьми, собаками, займалися спортом. Раптом повітряна тривога і за кілька хвилин вибух. Потужно було очі, дуже. Дома так трохи схлихнулись. В цій частині міста, ну, якісь осколки, якісь були шахеди, але такого не було. Усі, хто постраждав сьогодні, це були цивільні. Це люди, які не встигли прийти в укриття, тому що знаходилися на відкритій місцевості, які бігли до укриття. І через те, що зона ураження була дуже великою, і на склоні були постраждалі і загиблі, і біля моря були. Тобто ці всі люди цивільні, вони отримали переважно уламкові осколкові поранення і з ураженням і кінцівок, і тулуба, і голови. Тип боєприпасу, який був застосований ворогом, наразі встановлюють слідчі. Але попередньо відомо, що росіяни вдарили по місту балістичною ракетою зі смертоносним начинням. Ймовірно, це був касетний боєприпас або боєприпас, який містить вражаючі елементи, тобто призначений для того, щоб наносити ураження по живій силі. Але усі ці боєприпаси, вони були створені для того, щоб наносити ураження по військам противника, а не по цивільним мешканцям Одеси. Пошкоджені десятки житлових будинків, спортивні майданчики, кафе, ресторани. Вщент вигорів палац студентів Національної юридичної академії, більш відомий в Одесі як замок Гаррі Поттера. Полум'я охопило 600 квадратних метрів. До гасіння пожежники змогли приступити не відразу, через заходи безпеки. Ще продовжувалась повітряна тривога, підрозділи вже прямували на місце, але знаходились на безпечній відстані. До ліквідації приступили одразу після закінчення повітряної тривоги. Пожежа насправді дуже складна, тому що тут є складність саме в шляхах під'їзду. Є загроза, знову ж таки, тому працюємо в бронежилетах, в бронекасках. Наразі правоохоронці документують наслідки цього чергового воєнного злочину країни-агресорки. Прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.